А нема, що ви... Ви теж нема. Відкривайте нас. Там машини не було. Вже буде репортаж, так? Куди буде? Якраз по сусідству. Там далеко йти, туди то не треба. Ну. Це сусідні взагалі це гараж, я так розумію, так? Я тоді приїжджала, як вода. Оля! А де на начальник кооператива? Голова кооператива. Я. Давай, я машини. Дай фонарика! Назар, це фонарик! Ну що, тройка? Я повністю.